Сядь зручніше, влаштуйся комфортно, розслабся. Зроби декілька усвідомлених вдихів і видихів. Очі закриті. Відчуваючи простір всього свого тіла, просто дихай через своє тіло, відчуваючи його. Наповнюючи його увагою. Зроби глибокий вдих і на видихі, дозволь картинкам з'являтися перед внутрішнім поглядом. І зараз уяви, що ти опинилася в місці своєї сили. Дозволь собі перенестися туди, де тобі комфортно і добре. Роздивися це місце. Дозволь собі наповнитися енергією цього місця. Зараз на тебе чекає дуже цікава зустріч. Ми познайомимося з твоїм внутрішнім чоловіком і внутрішньою жінкою. І зараз ти робиш вдих і на видихі. Перед твоїм внутрішнім поглядом з'являється образ жінки. Твоєї внутрішньої жіночої частини. Придивись до цього образу і відчуй його значення для себе. Розглянь уважно всі деталі. Простеж, які емоції виникають всередині тебе у відповідь на цей образ. Прислухайся до того, що твоя внутрішня жінка хоче сказати тобі, і прийми її послання, яке може прийти у вигляді слів, почуттів або символів. До речі, ти можеш поставити їй будь-яке запитання або просто поговорити з нею. Проживи цей контакт із твоєю жіночою частиною. Побудь в цьому контакті так довго, доки ти не відчуєш, що розмова з нею вичерпана. Дозволь собі йти в цей контакт настільки глибоко, наскільки ти можеш. Без оцінок, без очікувань, просто будь тут і зараз. І зараз зроби вдих і на видосі оточи образ твоєї внутрішньої жінки енергією любові. Подякуй їй за те, що вона є. І дозволь їй зайнятися своїми справами. А ти робиш вдих. І на видосі розумієш, що тебе чекає ще одна зустріч. І зараз перед твоїм внутрішнім поглядом з'являється образ твого внутрішнього чоловіка,
твоєї внутрішньої чоловічої фігури. Придивись до цього образу і відчуй його значення для себе. Розглянь уважно всі деталі цього образу, цієї фігури, і простеж, які емоції виникають всередині. Прислухайся до того, що твій внутрішній чоловік хоче сказати тобі. Прийми його послання, яке може пройти у вигляді слів, почуттів або символів. Крім того, ти можеш поставити йому будь-яке запитання або просто поговорити з ним чи побути просто поруч. Якщо відразу не зрозумілий сенс послання або відповідей, то розуміння прийде трошки пізніше. Залишайся в контакті зі своєю внутрішньою чоловічою фігурою так довго, поки ти не відчуєш, що цей контакт вже вичерпаний. І зараз зроби вдих і на видосі. Оточи цей образ енергією любові. Подякуй своєму внутрішньому чоловікові і дозволь йому зайнятися своїми справами. Зроби вдих і на видосі, відчуй свій стан після контакту із внутрішнім чоловіком і внутрішньою жінкою. Можливо, прийдуть якісь усвідомлення. І зараз давай подивимося, як ці дві фігури взаємодіють між собою всередині тебе. Зроби вдих і на видосі, дозволь собі побачити образи своїх внутрішніх чоловіка і жінки одночасно. Зверни увагу на їхні стосунки, пов'язані вони одне з одним чи ні, як вони взаємодіють в одному просторі. А зараз зроби вдих і на видосі перенесися увагою у фігуру свого внутрішнього чоловіка. Ніби стань ним, відчуй його зсередини. Відчуй емоції, які підіймаються зараз, прийми їх і проживи. Знайди, де в тілі зосереджені емоції твоєї внутрішньої чоловічої фігури, поклади туди руку і почни через них дихати. І зараз скажи, я визнаю тебе, визнаю всі емоції і почуття, визнаю всі думки, пов'язані з тобою, і пережиті тобою, і даю їм місце. Я даю тобі місце в моєму житті та моїй історії. Я бачу тебе. І ти робиш вдих і на видосі відпускаєш все, що ти зараз прознала, дозволяючи собі вивільнити всі ці переживання. Просто подихай через них.
Відчуй, як змінюється стан внутрішньої чоловічої фігури. І зараз подивися на свою внутрішню жінку очима цього чоловіка. Відчуй його ставлення до неї, його емоції, почуття, його стан поруч з нею. Почуй його думки стосовно внутрішньої жінки. І зараз зроби вдих, і на видиху перенесися у фігуру своєї внутрішньої жінки. Стань нею, відчуй її зсередини. Відчуй емоції, які піднімаються зараз, прийми їх і проживи. Просто знайди, де в тілі зосереджені ці емоції, поклади туди руку і почни через них дихати. І зараз скажи: я визнаю тебе. Визнаю всі емоції, почуття, думки, пов'язані з тобою і пережиті тобою. І даю їм місце. Я даю тобі місце в моєму житті і моїй історії. Я бачу тебе. Зроби вдих і видих, відпускаючи все те, що ти зараз визнала. І проспостерігай за тим, як змінюється стан внутрішньої жінки. Подивись на внутрішнього чоловіка очима цієї жінки. Почуй, що вона думає про нього. Відчуй її емоції, її відчуття. І тепер, коли ти знаходишся у фігурі своєї внутрішньої жінки, почни чистити свої енергетичні центри для того, щоб твій внутрішній чоловік і внутрішня жінка були в гармонії. І зараз опусти свою увагу в перший центр, в першу чакру, в ділянку промежини. І зараз ми будемо дихати з тобою певним чином. На вдиху я тобі пропоную правою рукою робити кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні промежини, а на видиху скидати цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю. Просто дихай, віддаючись цьому процесу. Зовсім недовго, на кожний центр у нас піде по 20 секунд. Зроби глибокий вдих, видих і примісти свою увагу в другий центр, в другу чакру, яка знаходиться два пальчики нижче пупка. І зараз на вдиху правою рукою роби кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні другого центру. І на видихі скидай цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю. Зроби глибокий вдих і видих, перемісти свою увагу в третій центр, два пальчики вище пупка, і на видиху правою рукою роби кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні сонячного сплетіння, і на видиху скидай цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю.
Зроби глибокий вдих і видих. І перемости свою увагу в четвертий центр, який розташований у центрі грудей паралельно серцю. На вдиху правою рукою роби кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні сердечного центру і на видихі скидай цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю. Робимо глибокий вдих і видих і перемісти свою увагу в п'ятий центр, область горла. На вдиху правою рукою роби кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні горла і на видиху скидай цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю. Зроби глибокий вдих і видих. Перемісти свою увагу в шостий центр, який розташований в області третього ока. На вдиху правою рукою роби кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні третього ока, а на видиху скидай цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю. Зроби глибокий вдих і видих і перемісти свою увагу в сьомий центр, який розташований в області маківки. На вдиху правою рукою роби кругові рухи проти годинникової стрілки на рівні своєї верхівки і на видиху скидай цю енергію в землю з любов'ю та вдячністю. Вдих і видих, відчуй простір свого тіла і відчуй, що зараз відбувається з твоєю внутрішньою жінкою. Яка вона тепер? Як вона дивиться на внутрішнього чоловіка? Які емоції і почуття її наповнюють? І зараз подивись на внутрішнього чоловіка очима цієї жінки і скажи йому: «Я бачу тебе. Я визнаю тебе і даю тобі місце. Я поважаю тебе». Проговори це кілька разів, спостерігаючи, що відбувається в просторі між цими двома фігурами. Я бачу тебе, визнаю тебе і даю тобі місце. Я поважаю тебе. Я бачу тебе, визнаю тебе і даю тобі місце. Я поважаю тебе. Вдих і на видихі скажи, відчуваючи це всім своїм тілом. Ти чоловік, а я жінка. І зараз відчуй, що відбувається з твоєю внутрішньою жінкою. Чи змінилося її ставлення до внутрішнього чоловіка? Проживи цей стан. Відчуй його до кінця.
Зробив дих, навидися, перенесися у фігуру свого внутрішнього чоловіка. Знову стань ним. Відчуй, чи змінилося в ньому щось. Що зараз відбувається в просторі твого внутрішнього чоловіка. Як тепер він дивиться на жінку. Які емоції і почуття його наповнюють. І зараз зробив дих і на видиху подивись на внутрішню жінку очима цього чоловіка і проговори кілька разів. Я бачу тебе, визнаю тебе і даю тобі місце. Я поважаю тебе. Проживи кожну фразу, проживи кожне слово. Я бачу тебе, визнаю тебе і даю тобі місце. Я поважаю тебе. Ти жінка, а я чоловік. Зробив дих, навидись і відчуй, що зараз відбувається з твоїм внутрішнім чоловіком. Чи змінилося його ставлення до жінки? Проживи ці процеси. І зараз зробив дих і на видиху, стань знову стороннім спостерігачем за внутрішнім чоловіком і жінкою. Подивися, як зараз ти бачиш їх образи? Зверни увагу на те, чи змінилися їхні стосунки. Як зараз вони взаємодіють? Про що тобі це? Оточи ці образи енергією любові. Подякуй своєму внутрішньому чоловіку і своїй внутрішній жінці і попрощайся з ними. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Закрий цю картинку. Зроби вдих, відчуй тіло в тому просторі, де ти знаходишся. Зроби вдих і на видихі повільно розплющ очі.